Групи спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони відправляються на чергове бойове завдання. Їхня ціль сьогодні особлива – повернути під контроль України одну з так званих вишок Бойка. Впевнена, ви вже бачили, як наші гурівці відбивають у росіян викрадені ще в 2015 році газо- та нафтовидобувні платформи. В народі – вишки Бойка. Таке прізвисько бурові установки отримали на честь однієї з найбільш корупційних оборудок за президентства Януковича. $300 мільйонів. Десь тільки посадовці підпорядкованого Міністерства енергетики підприємства переплатили за ці дві платформи. То було у 2011-му. Міністерством енергетики тоді керував Бойко. Проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі. Так, Бойко з цієї мегакорупційної історії вийшов сухим із води. Бо що? Бо немає прямих доказів. І це реально проблема, бо Бойко хитрий. Він не декларував бізнес, але роками вів спосіб життя мільйонера. Він майже не світився офіційно у компаніях. Але коли Бойко був на державних посадах, бюджетні мільйони йшли на фірми, записані на його оточення. У лютому моя колега Аліса Юрченко вже розказала, що немає ніякого бізнесу по відношенню до Бойка – це повна туфта. Бо якщо чогось немає в декларації, це не означає, що цього немає в реальності. Бо ймовірний бізнес Бойка записаний на різних людей, інколи навіть на людей з паспортами інших країн. Тоді Аліса цілком аргументовано припустила, що Бойки, маючи на увазі нашого Бойка і його сина, роками контролювали кілька енергопідприємств в Україні. Звісно, не напряму, а через складну і заплутану схему компаній, кінець якої веде до офшору на Кайманових островах. І тільки в 2020-му нарешті частину цього бізнесу вивели із тіні. І там офіційно засвітився син Бойка – Анатолій. На цьому ми не зупинилися і продовжили шукати, де ще можуть стирчати вуха Бойка. І, схоже, знайшли. Йдеться про будівельний бізнес. Про будівельний бізнес у Києві. Про будівельний бізнес у Києві у партнерстві з родиною ще одного героя наших розслідувань. Привіт, Ігорю Кушніру. Компанія проводить будівельні роботи в різних ситуативних условиях. Отже, ви на каналі Бігус.Інфо, я Марія Землянська, і ми починаємо. Але перед тим перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, зараз чудова нагода це зробити. Тисніть червону кнопочку під відео, бо підписавшись, ви зробите одразу дві корисні речі. Перша – більше не пропускатимете наші нові історії. Друга – допоможете нам нарешті перетнути позначку в мільйон підписників на каналі. Отже, Бойко. Бойко працював в урядах Януковича і Азарова. Сидів у парламенті під прапорами партії регіонів. Стояв у витоків опозиційної платформи «За життя». Ми зробимо все, що вони хочуть бачити в країні. Хотів стати президентом. Бойко має теремок. Знаєте, такий прямісінько, як в російських казках. Цей герой України ще в 2019-му літав з Медведчуком до Москви. І роками топив за Росію. Але після початку повномасштабного вторгнення цієї ж самої Росії в Україну швиденько перевзувся. Пане Бойко, для історії, скажете Путіну? Ну, може не прям так швиденько, але тепер Росія вже погана. А? Я скажу так. Чия це? Російська армія створила агресію проти України. О, вже чудово. І так, після всього цього Бойко досі народний депутат України. І поки такі герої досі сидять у Раді, справжні герої боронять нашу державу на передовій. Та попри корупцію і негідну діяльність наших політиків, ми повинні продовжувати підтримувати наше військо. Тому до 10-річчя нашої редакції ми запустили великий збір – 10 мільйонів для 10 підрозділів. Сума амбітна, проте разом з вами нам вдасться її закрити. На нашому каналі вже близько мільйона підписників. Якщо кожен з вас скине по 10 гривень,
день, то ми зможемо придбати багато, дуже багато дронів, автівок та інших потрібних нашим військовим речей. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую. Народний депутат, який катає кортежами між елітними маєтками, оформленими на рідних. Утримує купу охоронців, які буквально переслідують його усюди. Напевно, це наружка. Сидить в офісі у центрі Києва, яким володіє фірма його дружини. Коротше, Бойко веде спосіб життя, який цілком відповідає способу життя мільйонера. Але є нюанс. Бойко – політик, а не бізнесмен. Хоча це, звісно, як подивитися. Про попередню нашу знахідку причетності Бойка до енергетичних підприємств я вам вже нагадала. Але в будь-якому випадку подивіться ефір про каймановий офшор повністю. Посилання вже на екрані. А от ще одна потенційна сфера мільйонних прибутків. Це ЖК «Французький квартал 2», елітний комплекс на Печерську. Бізнес-клас з усіма похідними. Підземний паркінг, охорона, власна інфраструктура. Коротше, дорого багато. Це комплекс із 12 будинків, де середня вартість однушки, якщо вірити профільним сайтам з продажу нерухомості, в районі 135 тисяч доларів. Це вже друга локація – ЖК «Лалаленд» на околиці Києва. Економ-клас. Відповідно, і виглядає скромніше. Мінімальна вартість однокімнатної квартири тут, якщо знову ж таки дивитися профільні сайти з продажу нерухомості, в районі 45 тисяч доларів. А це вже третя локація – ЖК «Welcome Home» на Ревуцького. Теж майже на виїзді з Києва, але в інший бік. Економ-клас поруч з будинками «Зелена зона» та «Озеро». Найдешевшу однокімнатну тут, на сайтах з продажу нерухомості, ми знайшли за 36 тисяч доларів. Але вона реально манюнька – менше 15 квадратів. За більші і ціни вищі – в районі 60 тисяч. Різні локації, різний клас, різні ціни. Та чого уж різні забудовники. Але знаєте, що спільне? І французький квартал 2, і Лалаленд, і Welcome Home пов'язує інвестиційний фонд Hunter. Цей інвестфонд володіє у цих трьох, здавалося б, абсолютно різних ЖК сотнями квадратних метрів і має частку в компаніях, які пов'язані з будівництвами. А хто ж володіє Хантером? Акції фонду, який інвестує в такі різні столичні ЖК, належать оцій кіпрській фірмі. Людина, яка її контролює і привела нас до Бойка. Павло Якубенко – українець з кіпрською пропискою і кіпрською фірмою, що виявилося власником інвестфонду «Hunter», який володіє нерухомістю у цих житлових комплексах. До того власником кіпрської фірми світився його син Володимир Якубенко. Так от, і сам Павло Якубенко, і його син Володимир тісно пов'язані з Бойком і його оточенням. І зв'язок цей дуже давній. Обидва Якубенки входили до наглядової ради «Трускавець курорту». Це свого часу ціла мережа санаторіїв на Львівщині. І обидва Якубенки були там, в наглядовій раді, як представники фірми «Поліінвест Груп», яку пов'язували з Бойком та його оточенням. Акурат після призначення Бойка міністром енергетики «Трускавець курорт» почав системно вигравати державні тендери на оздоровлення. Тоді наші колеги з порталу «Наші гроші» порахували, що з 2010 по 2013 роки компанія продала державі путівок на понад 200 мільйонів гривень. А Якубенки, нагадаю, за цим усім наглядали. Совпадіння? Не думаю. Я теж не думаю, що це збіг. Бо 2018-го інвестфонд Якубенків «Hunter» почав скуповувати акції «Трускавець курорту». Зараз вже вийшов на повний контроль – 100%. А ще Володимир Якубенко працював в НАК «Нафтогазі» під керівництвом Бойка. Ви, напевно, не пам'ятаєте цей скандал. Але у 2020 році одним із співвласників фірми «Трускавецькі лікувальні води», яка займається видобуванням мінеральної води, став прокурор. На той час вже колишній. Поки він ще був на посаді, то мав розслідувати причетність Бойка до оборудок Сергія Курченка зі скрапленим газом. Доказів щодо Бойка не знайшов, а от родовище мінеральних вод від оточення Бойка отримав.
Справа у тому, що трускавецькі лікувальні води, до того, як їх частково переписали на колишнього прокурора, належали Трускавець-курорту, за яким якубенки вже не тільки наглядали, але й повністю його контролювали. Ледь не забула. Зараз Якубенко-старший – кінцевий бенефіціар фірми «Стрім Капітал», яку в 2018-му створив особисто син Бойка – Анатолій. Коротше, прізвище Якубенка – ні, навіть не так. Прізвище Якубенків давно світилися поруч із прізвищем Бойка. І так, це дає нам право на припущення, що Якубенки можуть представляти інтереси політика, який живе як мільйонер. Фух, нарешті можна про наші ЖК. У Лалаленді інвестфонд «Хантер» почав фігурувати у 2018-му. Тоді цей фонд отримав частку в компанії з великої будівельної групи, проєктом якої є цей житловий комплекс. А ще на фонд оформили десятки квартир. Зараз їх, наприклад, 47. Welcome Home на Ревуцького – це проєкт від тієї самої будівельної групи. І там на «Хантері» висить 4 квартири. У французькому кварталі 2 фонду «Хантер» належить 10 квартир і половина адмінбудівлі на 40 тисяч квадратів. Так, квартир було більше. Це станом на зараз. Плюс у 2023-му фонд увійшов і в партнери до фірми-співзамовника цього будівництва. Так, ви вже зрозуміли, що фонд Якубенка, чи то Якубенків, чи то Бойка, у цьому бізнесі не сам. У нього є партнери. Але перед тим давайте просто для розуміння поговоримо про цифри. Якщо вірити звіту аудиторів за 2020 рік, то «Хантер» інвестував в квартири 673 мільйони гривень. А от тепер давайте до партнерів. У «Лалаленді» та «Welcome Home» він партнерить з компанією з будівельної групи Олексія Ведмедєва та Андрія Пузійчука. Пузійчук – нардеп від «Батьківщини». І сам Андрій Пузійчук і його родина давно займаються забудовою, зокрема і в столиці. Так, якщо ви уважно мене слухали, то на початку я обіцяла, що десь тут має з'явитися ще один герой наших сюжетів – Ігор Кушнір. А обіцянки треба виконувати. Тому глянемо на французький квартал 2. Половина фірми-замовника ЖК належить фонду «Хантер Якубенка». Це ви вже знаєте. А її рівноцінний партнер тут – фонд «Ковернот». Так от, він належить громадянці Кіпру Оксані Кушнір. Ага, Оксана Кушнір – дружина президента Київміськбуду, з якою він разом цього року підкорив Еверест, і яка купила французьку фірму з велетенською віллою на Лазуровому узбережжі орієнтовною вартістю у 20 мільйонів євро. Наша Анастасія Усенко присвятила Ігорю Кушніру і його родині цілих 2 ефіри. Якщо пропустили, то вам за посиланнями, які з'являтимуться на екрані, поки я коротко нагадаю, про що вони були. Отже, Ігор Кушнір більше 10 років займає посаду президента Київміськбуду. І за цей час на виведеній з Київміськбуду землі у Козині його бізнес-оточення та родичі збудували закрите котеджне містечко. Вартість зведених там будинків можна оцінити у понад 3 мільйони доларів. Цікаво, що комунальний Київміськбуд на чолі з Кушніром цього року призупинив будівельні роботи та просив додаткове фінансування у Києва. А от дружина Кушніра проблем з грошима, схоже, немає і через свою кіпську фірму інвестує в будівництво по всьому світу. Ну що, в мене все. А ні, не все. Бойко – один із тих 199 нардепів, які проголосували за публічне відкриття декларацій. Дивує? Насправді ж ні. Все логічно. Чого йому переживати? На ньому ж майже нічого немає. А весь бізнес, до якого він може мати причетність, записаний на інших людей. От тепер у мене точно все. До зустрічі!